Продовжуються активні дії на різних ділянках фронту. Дуже тяжка ситуація зберігається на Донеччині і Луганщині. Найважче – Бахмутський напрямок. Як і в попередні дні, тримаємо позиції. Загалом на сході і на півдні робимо все, щоб окупанти відчували – у них немає перспектив. Кого б вони не кинули воювати проти нас, це для них завершиться тільки поразкою. Цієї та минулої доби різні регіони нашої держави зазнали російських атак, зокрема ракетами та іранськими дронами. Частину ракет і дронів збито. Але, на жаль, не всі. На жаль, є руйнування та жертви. Донбас, Запоріжжя, Миколаївщина, Харківщина, Сумщина, Київщина, Дніпропетровщина та деякі інші області нашої країни. Ми робимо все, щоб збивати більше ворожих ракет і дронів, щоб знешкоджувати більше ударних позицій російської армії. І обов'язково настане той день, коли наша держава зможе виконувати це завдання на 100%. Маємо новий пакет оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки обсягом 725 мільйонів доларів. Це дуже потрібні речі. Боєприпаси для хаймерсів та артилерії, протитанкова зброя, протирадарні ракети. Дякую президенту Байдену, обом партіям, Конгресу і усьому народу США за цей сильний пакет. Ми робимо все, щоб знизити можливості окупантів, здатність російської армії нести терор по українській землі. Послідовно знищуємо логістику терористів, їхні